Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, що для вас війна? Війна – це страх, мабуть, ну, якщо одним словом. Звідки прогнала вас війна, що довелося пережити, побачити? Ми з Харкова, ну, довелося побачити в перші дні, звичайно, то теж був страх, і особливо, мабуть, що запам'яталось, це розгубленість звичайних людей, коли вони не готові були до цього, і коли тікали, коли не знали, що робити. Ось, мабуть, це запам'яталось. А як вирішили для себе, куди тікати? Ну, друзі знайшли нам тут помешкання. Тут справа була не в тому, щоб втікати, а щоб, ну, для мене особисто знайти безпечне місце для дружини, для дитини. Тобто я не можу сказати, що я там тікав, там, бо я зараз, ну, там, половину часу провожу в Харкові, половину тут з родиною. Ну, оцей от тривожний чемоданчик, де були, ну, документи усі, я якось зарані зібрала, причому я не вірила, що це, ну, як і більшість людей, мабуть, я не вірила, що почнеться. Але, звісно, новини постійно читала, дивилася, думаю, зберу. А потім, як от 23-го, ну, не спала зовсім, щось відчувала, мабуть, почалась та трансляція. Я навіть не чула, ну, не слухала, що він каже, але там інші телеграм-канали дивилися. І потім пишуть всі, що почалось. Я, ну, речі ми не збирали, я так собі так гадала, ну, це ж февраль, звісно, що треба щось тепле. А і всі пишуть, що почалося, і тут же ж я вже чую, що почалося, так і да, ми з Харкова, нам все добре чутно було. І розбудила чоловіка, доньку, і почали, ну, тільки, ну, в голові тільки все тепло треба взяти, і все. Тобто ми поїхали, ну, от, як на февраль, прошу, як на лютий, все було у нас така... Одежда тепла, спортивний костюм, куртка, шапка, шарф і обувь тепла. Потім вже, коли чоловік став їздити, то, ну, так, мабуть, нам це як повезло, що він їздить туди і потрохи сюди привозив речі, які необхідні. Ну, так що так, ти не знаєш, що треба. Ти розумієш, зараз холодно. Треба, ну, щоб не замерзнути. Ну, це все. Так що такого, щоб зарані щось не трудно було щось спланувати. Ну, мені, в окремі. Звісно, що документи вже були зібрані в сумки в валізі. А так все. Розкажіть, як вам життя в новій для вас місцевості і в новій області? Взагалі мені тут подобається. Тобто я не можу сказати, що я там прям такий з міста, що не пристосований до там сільського життя. Тут складнощі для мене, ну, особливо я не відчув. І так, да, треба було там прилаштовуватись, ну, до якихось побутових речей, побут влаштувати в хаті. Ось там з Харкова там пральну машинку привіз, тут там полагодив там водопровід, щоб була там гаряча вода, все. І побут є, тобто... Я не скажу, що складно. Так, це новий досвід. Це, ну, я дуже вдячна тим ребятам, які нас сюди впустили, бо в нас є все. Ну, тобто, взагалі так і санузел, і кімнати, і газ, і, ну, все є. І так що добре, ну, то, що донька 15 років, їй треба общество, так у нас місце недалеко, так що ми туди їздимо.
Все супер, все. Я дуже вдячна. Я не можу казати, що мені тут не подобається. Ну, то, що, звісно, я хочу додому, і це нормально, я думаю, гадаю. А як вважаєте, що нам потрібно зробити для того, щоб перемогти? Я вважаю, що кожен українець повинен щось робити для перемоги. Ну, що він може? Не можна бути стороннім. Ось, якщо кожен не буде стороннім, то обов'язково перемога прийде швидше. Так, я згодна з чоловіком. Кожен повинен робити. Я, на жаль, я хотіла якось себе кудись примкнути, але то, що тут все ж таки далеко від місця, то так не дуже зручно з логістикою, але я намагаюся чоловіку допомагати як можу, щоб менше нервував. Ну і так. Так, кожен повинен щось робити. Якщо ти сам не зможеш, не в змозі, то допомагай тому, хто біля тебе, рядом з тобою. Тут у нас от в селі, коли ми приїхали, тут стільки допомоги. Тут пані Марія до нас прийшла, принесла там кучу консервації, там картоплі. Тут ребята теж допомагали. І чоловік мій поїхав до Харкова, бо він знав, що тут, якщо що, тут допоможуть. Я гадаю, що ми якось отак і треба. Так треба разом сплатитися. Як воно і є, як мені здається, люди і сплатилися. А що ви побажали нашим українським захисникам? Перемоги. Перемоги. І повертатися додому живими, до сім'ї, до своїх. Живими, хлопці, бережіть себе. Дякую.